Івана, святого Євангелія читаємо. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». І мовили до нього фарисеї: «Ти свідчи сам про себе, твоє свідчення неправдиве». Ісус відповів їм: «Хоч я і свідчу сам про себе, свідчення моє правдиве, бо я знаю, звідки я прийшов і куди йду. Ви ж не знаєте, звідки я приходжу і куди йду. Ви судите по тілу, я не суджу нікого. І коли я суджу, суд мій справедливий, бо я не сам, але я й Отець, який послав мене. Та ж і в законі вашім написано, що свідчення двох людей достовірне. Я свідчу сам про себе, Отець, який послав мене, свідчить про мене». Тоді вони йому сказали: «Де твій Отець?» Ісус відповів: «Ні мене. Ви не знаєте ні Отця мого, якби ви мене знали. Знали б і Отця мого, він промовив ті слова біля скарбоні, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла іще його година». Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ви судите по тілу, я не суджу нікого. Дивні слова Христа. Я не суджу нікого. З природи Бог не може дійсно судити, бо Він завжди любить людину. Ми можемо казати: «Сьогодні добра погода, сонце світить». Але це також неправда. Вчора також, як навіть була погана погода, що сонце світило. Ми його просто не бачили, бо хмари закривали. Бог завжди любить людину. Завжди. Він не може не любити. Інакше він би перестав бути Богом. Бог і в Бозі є прикмета, що він незмінний. Коли він любив би, чи то не любив би, і не був би Богом. Бог завжди любить і приймає людину. Це людина сама себе судить, це людина себе карає. Навіть подивимося на земному житті. Від кого ми найбільше маємо терпінь, страдань? Від кого? Та від себе. Самі себе мучимо. Тому й не дивно Христос сказав про заповідь любові. Як Він сказав? «Бо злюби ближнього, як самого себе». Знову ставить критерії любові до себе. Бог нас любить. Хоче, щоб ми любили себе. Що значить любили? Це не значить потакали своїм пристрастям, немочам, гріхам. Дійсно, з любов'ю відносились. Що є правдивим добром для себе, робили. Розуміли, пробували розуміти, що є дійсно для мене добро. Бо остаточно в житті початок і кінець всього – це чинення Божої волі. Маємо пізнавати, що є Божа воля, кажучи іншими словами, що є правдивим добром для нас і то чинити. Що є наш гріх? Будь-який. Це ми чинимо зло для себе. Може, в якийсь момент ми можемо переживати якісь емоції, почуття, пережиття, але потім цей гріх нас мучить. Не Бог,
Бо Бог що? Дальше любить. Але ми мучимо себе через свій гріх. І в тому маємо зрозуміти є феномен того, що сотнями, тисячами разів повторяли монахи. Змінися сам, і навколо тебе зміниться світ. Полюби себе. Пізнай себе найперше. Це неймовірна праця над людиною приносила тоді тисячний ефект. То, що ми почитаємо святих тепер, це то, що вони в якийсь момент працювали над собою, змінили себе. Тому будь-яка зміна, зміна родини, парафії, спільноти, церкви, починалася з зміни особи. Вона починала працювати над собою, ставала ближче до Бога. А коли людина через свою досконалість, святість ставала ближче до Бога, тоді в неї не було питання, де бути принциповим, а де покірним. Вона в Бозі все розуміла. Вона в Бозі розуміла, де щось прийняти, де сказати. Бо те, що Христос сьогодні каже, я свідчу про себе самого, Отець, який послав мене, свідчить про мене. Христос вказує на це, що Він уже не діє, а Отець діє через Нього. Той самий механізм мав би бути в нашому житті. Те, що казав Йоанн Хреститель, мені треба маліти, а йому рости. Більше дозволяти Богові діяти через нас. Знову повернемося до наших гріхів. Що є наші гріхи? Це наше самовілля. Нам от хотілося так зробити. Чи нас понесли емоції, чи почуття. І стався гріх. А що є наша святість, досконалість? Ми це відчуваємо в сповіді, в причасті, в молитві особистій чи спільній. Коли ми стали ближче до Бога. Через сповідь, через Євхаристію, через молитву. І то й в Бозі все стає зрозуміло. Всі проблеми вирішуються. Все стає на свої місця. Тому знову повертаємося до тих слів. Ви судите по тілу, і я не суджу нікого. Бог завжди має любов до нас. Але чи ми дійсно любимо себе, дбаємо про себе, пильнуємо себе? Коли це нам вдасться зробити, ми не тільки допоможемо собі, але й допоможемо всім, які навколо себе. Тому це не егоїзм. Це найкраще благо праці для інших. Для родини, для друзів, для парафії, для церкви, для України, Америки. Це праця над собою.